Напередодні новорічно-різдвяних свят, збираючись за святковим столом, ветерани-воїни-афганці Калушини вітають батьків загиблих побратимів, засвідчуючи, що пам'ять про їхніх синів житиме у серцях вічно. Нація, яка пам'ятає своїх воїнів, вона приречена взагалі. І ми сьогодні стержалися, щоб згадати їх, а саме найбільше, напевно, вітати шанувам, тим, які виросили наших хлопців, щоб ще раз вам вклонитися, друзям подякувати. І вибачитися перед вами, що ваші сини не повернулися на подолу. Направду, біль від втрати синів ні з чим не можна порівняти, звертаючись до присутніх, наголосив голова Калуської райдержадміністрації Іван Данів. Низько вклоняюся вам, низький уклін вам. Вітаю вас з новорічними та різдвяними святами і буду просити Божого благословення, щоб Бог завжди чув, був з вами і допомагав вам перенести той біль, який ви будете нести до кінця своїх днів. Багато ще теплих слів на адресу родин загиблих воїнів-афганців звучало і від заступника голови Калуської районної ради Віктора Гільтайчука, голови територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимира Сорохтея, який подякував владі за підтримку та допомогу. Також вручили подарункові набори та грошову допомогу матерям загиблих афганців, яких на Калущині залишилося вже дуже мало. Відтак усіх присутніх привітали різдвяною колядою та щирими віншуваннями.